В Україні система інклюзивної освіти знаходиться на ранньому етапі розвитку. Більше тисячі дітей наразі перебувають на інклюзивному навчанні у школах Закарпаття. Та з чого ж треба почати батькам, які планують віддати свою дитину на таку фахову форму навчання? Батьки надають відповідні документи, пишуть заяву на початок навчального року, і ми на основі цього всього відкриваємо інклюзивний клас. Звичайно, вони мусять пройти обстеження фахівців в інклюзивно-ресурсному центрі. Після того, як інклюзивно-ресурсний центр дає заключення, де вказуються всі нюанси розвитку дитини, на що нам треба звернути увагу, відповідно, далі вони приходять до нас і пишуть заяву на відкриття інклюзивного класу. Потім адміністрація школи займається пошуком асистента. Та важливо роз'яснити кілька моментів, хто ж такий асистент. Дуже часто у нас трапляються такі випадки, і деякі хочу зробити уточнення, що є асистент вчителя, який допомагає вчителю організовувати оцей процес навчання. Так? І є додаткова посада, так, яка асистента, яка залежить уже від батьків, наприклад. Це може бути уповноважена людина від батьків, а можуть бути і самі батьки, якщо ця дитина має певні ускладнення. Наприклад, слабозора. Так, слабочуюча дитина, яку треба супроводжувати. Тоді, крім посади цієї асистента, вчителя, є ще й така додаткова посада, яка дає можливість краще організувати це середовище навчальне для дітей, які мають певні нозології. До прикладу, у 20-й школі навчається 11 діток на інклюзії, та не всі мають асистента. Тому що деякі батьки відмовилися, ну і по показанням ресурсного центру, таких, ну, вони мали на це право. Тобто дитина вже в 10 клас пішла, він іде якби по загальній програмі, але трошки там полегшені. Пані Наталія працює асистентом вчителя у класі, де є дітки на інклюзивній формі навчання. Каже, щоб надати гідне навчання дитині, у цій формі навчання обов'язково повинна бути співпраця. Я працюю 4-й рік, і в мене хлопчик. Дуже хороший, здібний. Але ви знаєте, наша робота найбільш заключається в тому, що ми працюємо в команді. Тільки працюючи в команді, ми можемо досягти успіху, як і працівник, так і наша дитинка. Ви знаєте, не стільки в навчальному процесі ми їх підтримуємо і допомагаємо, хоч, звичайно, ми це робимо. І в залежності від індивідуальної програми розвитку матеріал ми адаптуємо або модифікуємо. Але важливо і соціалізація цих дітей. Це, напевно, навіть і важливіше, щоб вони звикли до діток, до, так як я працюю в старшій ланці, до всіх вчителів. Інклюзивна освіта сприяє розвитку різноманітних навичок і соціалізації особистості. Завдяки ній люди з особливими освітніми потребами можуть відчувати себе частиною суспільства, знаходити друзів і переймати загальноприйняті моделі поведінки. Аспектів вдалого процесу навчання на інклюзивній формі дуже багато. До слова, під час такої форми навчання важливо знати навіть про емоційний стан дитини. Що не менш важливо, наш емоційна стійкість. Ми самі повинні, як асистент вчителя, бути дуже емоційно стійкими. Дуже важливо в нашій роботі візуальний контакт, бо ці дітки дуже добре нас відчувають. Насправді, якщо десь навчальний процес потребує допомоги, підтримки, то внутрішній світ у них дуже багатий, цікавий, багатогранний. І на емоційному рівні вони дуже добре відчувають вчителів, відчувають однокласників. Особисто я рекомендую завжди батькам повідомляти, в першу чергу, асистента, з яким настроєм дитинка прийшла в школу, чи, можливо, вона щось приймає, чи, можливо, щось в сім'ї таке відбулося, чи вона роздратована, спокійна і так далі, щоб вже десь себе підготувати, знати, реагувати. Розвиток інклюзивного навчання – питання, яке завжди у пріоритеті. І хоч тут ще є над чим працювати, але бачимо, що спільними зусиллями можна зробити все. Для того, аби діти на інклюзивному навчанні здобули всі необхідні знання, а процес навчання став для них особливим та цікавим.